Вірусні гепатити – одна із актуальних проблем сьогоднішньої медицини. Особливо це стосується України, яка входить у рейтинг із 28 країн світу, на які припадає основна частка захворювань. Ці країни переважно із середнім та низьким рівнем доходів. В минулому році, згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в світі налічувалось близько 300 мільйонів чоловік, в яких встановлений діагноз гепатит А, Б, С. Офіційною статистикою в Україні щороку реєструється приблизно 13 тисяч вірусних гепатитів. 9 тисяч – це є перше виявлені гострі і хронічні вірусні гепатити Б і С. Інша кількість випадків становить вірусний гепатит А, який передається як кишкова інфекція. На Закарпатті щорічно реєструють від 700 до 900 випадків вірусних гепатитів. Основну частку, до 80% із них, займає гострий вірусний гепатит А, який можна віднести до кишкових інфекцій. Тут Закарпаття займає перше місце серед інших областей України. Гепатити Б та С становлять 120-150 випадків на рік. В обласній клінічній інфекційній лікарні на обліку знаходяться 1739 хворих із хронічними вірусними гепатитами. Хронічний гепатит С – 1060 хворих, хронічний гепатит Б – 547 хворих, хронічний гепатит Д, С і Б – 3 хворих, хронічний гепатит Б і С – 33 хворих, хронічний гепатит Б плюс Дельта – 57 хворих. Основною профілактикою у боротьбі з гепатитами є вакцинація, однак вона стосується тільки гепатиту А та Б. Для гепатиту С вакцини поки не існує, тому медики радять ретельно дотримуватись основних правил гігієни. Захворювання на початковій стадії майже ніяк себе не проявляє, а тому хвора людина не здогадується, що може заразити інших. В зв'язку із цим медики закликають закарпатців проводити лабораторний аналіз або швидке експрес-тестування на гепатит С. У нас населення не дуже хоче обстежуватися лабораторно на вірусні гепатити. Це стосується не тільки парентеральних гепатитів Б і С, а також і гепатитів А. Та медики наголошують, гепатит – це не вирок. Сьогодні успішно лікують як гепатит А, Б, так і складнішу форму гепатиту С. Цього року, із слів голови обласної інфекційної лікарні, планується пролікувати більше 100 хворих на хронічні вірусні гепатити Б і С.